Україна готова до опалювального сезону на 99%, запевнив віце-прем'єр Геннадій Зубко під час наради з енергетиками. Подати тепло в оселі планують за графіком, тобто у середині жовтня. Хоча в разі зниження температури в приміщеннях до 15 градусів, лікарні, школи і дитсадки під'єднають до мереж раніше, зазначив Зубко. Для цього закладам необхідно оформити відповідну заявку. Торік опалювальний сезон розпочався вже 5 жовтня.